стрибари було. Це мала. Не. Це. Не. Де ти тут осім, блядь, бачиш? Теж гарний там справді. Я їх поблюдаю. Я поблюдаю. Ходиш, я пив. Де ти тут осім бачиш? Де ти тут, блядь, бачиш сім і валет? Скал, формочка. Сім або валет, все, блядь, формочку там похуй нам. Кожного року вони не повторюються під усю. Ти мене вже, блядь, так заєбав. Вий, сука. Чорно. Це мало. Кожен без суд не повторний. Тебе, блядь, їбать нахуй. Ой. Нема короля. Ти маєш класти такі карти, як у тебе. Або 8, або там, а похід яка маса. Де ти тут, блядь, 10 бачиш? Дивись нахуй, я поклав тобі тут, у тебе десятка, козирка, блядь, можеш бить нахуй. Якщо козирка, похуй яке, козирка б'є все нахуй, крім іншої козирки. Тільки козирка має бути, все, блядь. Ти, блядь, об'ясняй нахуй, то уїбися жить нахуй. Я б вже лучше не був. Заеби помидор. Вот такая штука, блядь, где ром, нахуй, где в тебе самая наименьшая яка? Куди, сука? Похуй, Тим, куди нам? Козирку, блядь, спасибо, нахуй, бери карту, сука, куди нам? Все, заеби, блядь. Ти, блядь, нахуй, як ти, сука, поклав. Я ж кажу, везучий на дибі.